Оно як бахнуло тут дым. Мужчина выбежал, стекла все посыпались. Женщина и шла мимо труб. Второй раз вышли, тоже вылет был, и где-то рядом, видно, тоже прилетело. У мене от четвертий етаж, у мене вікно було чуть-чуть приоткрите. Дуже таке громко було, і посипали стекла. От, я закрила вікно, почала одягатися, думаю, або вийти туди взагалі, ну, на площадку, або що. Та тільки закриваю двері, і вторий раз жахнув.